Сіння наповнювалося стиглими руками. Завжди там, біля старої сироварні, в луні, збирались люди. Хто сім'ями, хто парами, хто поодинці. І несли з собою хто лаву, хто власноруч виткане рядно. І долучались всі до дійства, яке щойно навмить з імпровізовані сцені оживало. І ставились класики Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Олексій Коломієць. Частинка серця мого там, у тій клуні. Як ми химерили, а як ми коробкували, а як співали. Зволи
я вже. О. Ти подивись за ним, вони ще там регочуться. Є того. Батько, отого мамати рогачем виражає дівку дівувати. О. Та це і справді смішно. Але як воно так сталося, і досі не можу второпити. Мабуть, ця почвара водила нас як нечиста сила. Левін, вражий син, отаке старковисько позичив. Це, мабуть, з панського садка прицупив. Ти подивись, які бриги. Наче на мою голову сплетений. Скинь його, скинь, що парубки побачать, того пудолом розгуть. Дякую. Тітку ключку в ногу забрав, бачиш? Ключка, що підошла
наче ви, тітко, не знаєте, що бувають на світі такі ключі, які серце наскрізь пробивають. Чекай, не можна. Добре, що ти зайшов, а то я за тобою руку дуже просила. А мені казали, що викликала. А чого ти в двір не заходиш? Я, тітко, я куди гоші. Поки рогачам не підчеплять, піч не полізу. Може, шапку в німою відістатися. А для чого тобі шапка женитися зібрався? Ой, тітко, яке вас святське око. Ви тільки гляньте на парубка. Одразу скажете, коли буде сватка. То ти що, справді надумав сватитись? Ось як, староста до вас. Так чого на тебе? Чого ти на нього, тітко? Німи, духи, я знаю. Так розмовляю. Бачу, Леопудова таке розумне. А знаєте чого? А то, що його ім'я складається з собачого Гаву і свинячого Гриву. Питайся, Павлів. Чи відадуть дядько Савка і тітка Василина свою дочку Олену? Забирайся, о, свата, мій п'ятрі, а то я вас обидва прогачаю почастую! Та чого ви тут розкричалися? І таке говорите, що зараз слухати? А ти чого наставляєш вуха на нашу балачку? Але ж ви кричите так, що на все село чуєте. Знаєш, за що твоя мати на мене гриме? За те, що тільки пробігся по вулиці з тобою повернувся. Який ти, каже, парубок, коли не міг погуляти з дівкою до ранку. От каже, коли я дівала, дядько Савка порахував. Ми лічили зорі на небі, гуляли до ночі і тоді йшли додому. Ходімо, Олена, догуляй, порадуй матір. Зупів ти мені калатор, жди! Дідко, тільки з мене рогача, він як незаряжений рожок раз на рік стріляє. Мені вже дві нам нагнали. Добре, покажу тобі, ти можеш. Забирай свою шапку, іди собі геть. А ти ступай до хати, поки я твоїх рогачей не поміняла. Ой, дядьку. Дядьку! Я така дітка. І горло своєму не побажав мати таку тешу. Я тут все за вами, ну страшно смогу лишати. Порадіться з вами, як мені далі на світі жити. То батьки мої, як ви знаєте, подалися на Кубанські степи. І ми з дітом залишились. Я молодий, дурний, зістрий. Ну, якщо парубок каже, що дурний, ну, то вже значить, що починає розуміти. То що ті твої батьки вже хату поставили на тих кубанських степах? Вчора від батька лист на нічого, завтра пристав чи так? Ну, коли писав відписувати не листа, то від нас з Василиною сланітись, бо ми тут всі в купі зростали. Обов'язково скажу їм. Хрін вас третій оставити! Ти, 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 вкладав камеру! Ти забирай його за геть! Іди вже! На чому спите? На дворі так душно, що нічим дихати. Ага, париш, мабуть, на дощ. Ой, та й дав би Бог, а то земля вже від суші порепалась. Та, дочку, дозволь спати на возі. Ну, то як мама скаже? Та я дозволила. Тільки нехай рябка спустить, щоб ніхто чужий у двір не зайшов. І ти між теж. Завтра поженете корову в череду, там не побачитесь. А то кажуть, що ви на вигоні зустрічаєтеся у церкві. Слухайте, дітки, не заливати вуха воском. А то ганяйте самі свою корову в череду. Самі ми корову в череду не поженемо. Тобі кажу, дівко, дивись. То що мені, заплющивши очі, нати корову? Та годі, Савко, годі, а то насправді відчине нашу корову не в череду, а на ярмарок. Ну, попи! Ну, що з ними говорити? Тато, чоловіки такі самі, як жінки. А жінки такі самі, як чоловіки. Ну, та де там? Коломлина, Ля-ля-ля, я на неї задивився, тума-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 
мені пала миска, тра-ля-ля-ля-ля. Не жаль мені того воза, а до біса того воза. Думба, думба, не жаль мені того воза, думба, думба, думбара, аби тільки була гоже, тра-ля-ля-ля. Thank you.
Вам що, діду? Будь ласка. Савка, не бачите? А мені здалося, якийсь бусурман. Але кумир, так по-турецьки. Здравствуйте, кумир! Здравствуйте, діду. Коли я був в турецькому полоні, то бачив такого султана, точно був такий, як ти. А хто тебе, Савку, бусурманську віру вистив? Вас, діду, баба Оришка, рогачем по голові била? Рогачем по голові? Ніколи. Макітру з пирогами одівала по голові. А рогачем ніколи. Я на свою голову, я лихий. Діду, до мене якісь справи прийшли чи? Точно, що я до тебе прийшов? Не знаю, що. Дома був, пам'ятав, прийшов сюди. Василино! Ай, що ти, бери, розмотуй до того гарбуза, а то куля під ним так печені, наче жалини хто сипе мені на голову. Ой, господи, та що ж ви такі нетерплячі? Ти що забув, що казала баба Мар'яна? Гарбуз подіє тоді, як посидить, як почка накрашить, так сів днів. Я тобі кажу, розмотуй клики матері, то зараз сам його скину. Ой, який же ти нетерплячий. Ну, покажи, що там в тебе за рану на голові. Ай-яй-яй. На таку рану треба пожований порох з землею покласти. І горілки з порохом випити. Ну, а для того пороху взяти, дід? Порох в мене є, а горілки немає. Василенко! Василенко, винеси нам горілки трішки. Ми підемо з дідом лікуватися порохом. Та все, єю не лікуйтесь. Спасибо. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пити. А хто з нас, браття, буде сміятися, то будем пити. Який вже гець укусив?
на зал. Поркур, жозрадець, і не зілом, де б не гуляв, перестав. А для чого воно тобі? Воробців стрілятимеш? Не повішував, що ніяких кимерів нас тут не буде. А що ні сиверей приходив? Ой, чого сиверей приходив? Кимери стрілять із сиверем. Про що не розповідає все на ті свої кубальські? Тебе повертає. Ну, коли ми випили, він згадав. Каже, що Петро там хату поставив. І збирається вже Тимоша женити, бо каже, на тих степах більше коробків, ніж дівчат. Ну, і натякав, що і до нас може сорочків прислати. А що не дещо їм казати, як не до нас прийдуть? Не знаю. Зустрілись! Господи, де були мої очі, як я з таким лукавим чоловіком на рушник ставала? Там я ловицю і цілого коня. Живи, моя доня, живи, моя доня, не сильні, мав дома.
мамо, які ви прикри стали. Що будемо їм казати? Прибачко, ти всьому голова. От задача і круть верть, і верть круть. Все одно кінці з кінцями не сходять. Ну, це вони щось скажуть, ти щось скажеш, я щось скажу. Ото найкраще. Вони скажуть, і ти скажеш. Твоя правда. А вони вже й чепчепують. Ой, що ж ти скажу, учинився, ми ще помарти нам усі учинився, що помарти нам усі учинився. Поїдемо на Кубанські степи. Петро листа написав.
Песо, ты ли три горилки выпил, поки зачитал? Пропеше, что уже и хату поставили на тих кубанских степах. И господарством обзавісли, яке нам тут і не снило. Ну то, коли будете їхати, то й Олену з собою візьмете? Та заберем з собою, навіщо ми її зладили? Ой, господи! То ти, Олено, згідно їхати на ті кубанські степи? А чи згідно ти матір з батьком тут залишити, га? Як же ми будемо ходити по пустелю? Ми ж залишимося, коли ми сиротами. А це звісна історія. Наші завжди плачуть, коли треба радіти. Гуртів того нема. Ось моє останнє слово. Олено ви за Тимоша невідомо. І не просіть. Я неприємно чути. Дуже неприємно. Ну, якби ти мій залишився в селі, ну ми б ще подумали, чи потрібен такий химерський зять мені. Ну, а так, ні, невідомо. Забирайте свою горілку і не з хліб не судилось нам бути сватами. Виходить, ви нам гарбуза піднесли? От так, Савко! А так, Северине Денисове. Може би куми ще подумали? Подумайте! Ну, що тут думати? Ну, якби ви мали єдину дитину, теж би її відправили, бо знає, куди на ті кубанські степи. Та воно то так і не так. Діло не в тім, яким краю життя. З ким вік викувати? Та Бог вам суддя! Ви, володар своєї дитини, ви спеклуйтеся про неї. Якщо наші не влад, ми своїм назад. Занапастили ви, дядько Савка, мене, за які гріхи не знаю, бо я їх не маю. Занапастили ви Олену, бо як поклялися мені, ні з ким, окрім мене, вона навжди не стане. Ви подвійні гріх на свою душу взяли. Все сказав? Не все. Я наостанок хочу вам сказати. Від Олени я ні на крок не відступлю, і вона не зрадить мене, поки битиметься її серце. Це ви добре запам'ятайте. А зараз прошу вибачення, що потратив ваш час. Бачили, як ти зухвали? Геть, у мене вдав. Дуже люба! Ходімо, товариство, до мене і почасти відділу. А ким закусувати буде? Мене печені арбуз є. Сах, що ж ми наробили? Ти ж нашу дитину, самого стих. Ой, що мені твоїх сліз не вистачало? Хлопці, чекай! Ти кричиш, аго, мамо, тато, рятуйте! Далі вони
тебе не судомлена, де я тебе вже чекаюсь. Ми сідаємо на коней і мчимо до села Рокитного, де нас піп чекає, якому я заплатив за вінчання. То цій ночі тікати? Чого я сказав? Оце мене схоплять, загорнуть у рідно і понесуть. Чекай до мина, я тебе там стріну. Ти щось таке затіяв, купи не тримаєш. А повінчаємось, падемо під батьками на площі. Де дінуться, благословляти. Ах, якби то воно так сталося, як ти оце кажеш. Ти що, даєш згоду, щоб я тебе вкрав? Не знаю. Хто знає, то дивись. Очиняйся! Хай! Пропонять ти не можна не вкрати. Мовто там так рябко гавкає, га? А підійте і спитайте в нього. Так! А чи ви хімерською стала після сватання? Злила! Що? Злила! Не перелаз такий високий став! Та бо ти на день ногу задираєш, перелаз ось став! Та ти перелізеш нарешті, чи цілу ніч спатимеш там під тином? А спатиму я на возі! Ага, щоб вночі з воза глянутися, покладу я наші тебе під віз, а сама ляжу на возі. Олена буде допоможе мені батьки через перелаз перетягти. Сам. Ніколи не бачила, бо він тебе ніколи не пропивав. А того, що Матвій умовляв його пустити тебе з тим, щоб на ті прокляті кубанські степи. І тим жар душу сипав. А він той жар горілкою гасив. На жаль, як ділити кубанські степи. Взяти мені такого не треба. Шкати мені. От бачиш, він навіть у вісні продовжує сперечатися з Матвієм. Ой, дочечку, я ляжу на возі, а ти йди лягай хай. Мама, а то ж давайте я на возі ляжу. І всю ніж не спатиму, батька стерегтиму. О, один раз вже стерегла. Досі буля на голові не розмовталася. Хіба я його погачам подягала, мамо. Уживився! Thank you.
ядно. І слідом не нам, хоч хотіли зі мною зробити, чи втопити, чи що. Дід Северен мене врятував. Та ви скажіть мені, я спав під воду, а ти спала на воду. Тебе вкрали, мене не вкрали. А не бачила ти, хто згодя шапки червоної, а? Як я могла примітити червону шапку, якщо мене несли в рядні? А коли принесли до млина, розколорили рядно, як я закричала нелюдським голосом, бо то було темно, хоч в оку виколи. І Цивирин мене врятував, хоча біля того Олена зустріла. Тільки ти, оті, не став, бо тобі байдуже. Крали твою жінку чи ні? Зараз Олена вийде, підете разом до церкви, ау! Що тобі сказати?
сказав, що Олена піде до церкви. Вона завжди ходить. Чого сьогодні не піде? Або її немає вдома. А де вона? Уявляєш, спала на возі і вкрала. Ви жартуєте, дядь? Ні, Маруся, то ти жартуєш. Дивись, заведу соль. Та дай дам. Дядько, не стати же віддіння на мене з такими погрозами, що буде страшно до вас двір зайти. Дав, що я вже на Кубанські степи маю їхати. Скатертиною тобі вже дорога. Хоч спокійно поспимо. Спати спокійно ви не будете, бо на Кубанські степи я сам не поїду. А з ким? Вам все скажи, хай покотить. Слухай, Олена збирається до церкви? Одягається. Ну, скажи їй, що сьогодні нехай краще посидить вдома. А чого така переміна? То ти поганяв її до церкви, а тепер не пускаєш? Ти міст приходить, таке на плів купи не тримається, нехай краще посидить вдома. Під замком її тримати? Ну і під замком тримати, можна. Під замком? А забув, як я до тебе замкнутої комори через вікно вилазив, ага? Як парубок вже в нас сидить, то ніякі замки його не стримають. Ти знаєш? Яке насіннячко, таке і зілля. О-о-о, а хто мене з тої закинутої комори виманював, як не ти? Ото яке насіння, таке і зілля. Куди ти вже зібралася? Та ніби не знаєте, до церкви. Оленко, будь краще сьогодні вдома. О, а то чим це я перед вами так заводила, що вже до церкви не впускаєте? Ти доросла дівчина, ти розумієш. Ти вже думаєте, що я піду з Тимошенькою кінець? Не думаю. Кажу тобі, краще посиди вдома. Та чим то я перед вами так завинила, що вже до церкви Бога мене ти не пускають? Хіба тому моя провина, що вона мене відповідала, що ти Боже зробила на віки нещасною? Та в комору йди! Thank you.
Оксана, це я. Бачиш, мене тут закрили і сказали, що всю ніч в коморі сидіти. Бачу, я залізу зверху. Приборюсь через покрівлю до хати. Савко, то ти біля комори? Я, що ви хотіли? Ай, тютюну, а то вражий кімішню на тому плюльку на мене. Діду, з ким ви там говорите? З тобою, а де ти? Та я в горі. Тю, я ж біля комори стояв. Та я щойно з хати вийшов. А хто біля комори був? Тиміш, напевно. Та який Тиміш, голос твій був. Та як міг бути мій голос, діду, як я в хаті був? Та оці всі хімерії почалися з того, як ми не віддали Олену за Димон. Коли я повернувся з полону, зима в моїй двері нечиста сила теж так хімерила. І що я витворив, зарадив розсіллю і пристрілив. Ось тобі, Савку, раджу, зарадив розсіллю і підстережи. Так і зроблю, діду, так і зроблю. Прийшов прощатись! Та чого кричеш?
і не віддали Олену за мене, а я все одно поважаю вас як рідних батьків. Поцілував би навіть, якби дозволили. Та чому ми не дозволили? Ти виріс в нашому дворі. Ми поважаємо тебе як рідного сина. Хай собі ти можеш рости на тих далеких кубанських степах. Та я знизу голий! Я внизу чоломка десь не буду. Може, надо й дозволити попрощатися? А чому ви не дозволили? Я не прощаюся. Олено, там прийшов, ти вмієш прощатися. Так, прощайтеся. Тебе замку закону, як у мусульмана. Дівка сидить під замком, поки її не комусь не подадуть. Ех, шкода, що ти не був в турецькому полоні. А може за то нечиста сила тебе п'є, що ти в мусульмана перевернув? І до який є мусульман? Що ви мели? Тобі батога краще принесу. Ось.